Більш як 60 країн зібралися в канадському Монреалі говорити про українську формулу миру. На порядку денному – гуманітарний аспект. Напередодні заслухали українців, що повернулися з російського полону. Один зі звільнених військовослужбовців зазначив, умови перебування там дещо покращувалися, щойно надходив тиск від міжнародних структур. Окрема увага до викрадення українських дітей, яких на Росії намагаються асимілювати і стерти їхню українську ідентичність. Це питання під особистий контроль пообіцяла взяти міністр закордонних справ Канади Мелані Жолі. І зараз у Монреалі працює наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Він з нами наживо. Колего, вітаю. Які новини маєш для нас? Ну, дійсно, дуже багато відбувається тут на конференції, і головне це те, що я відчуваю, чим хотів би поділитися. Що знаєте, дуже багато часто на міжнародних зустрічах слів про необхідність миру у всьому світі, але тут є дуже конкретна розмова, коли у учасників там навіть сльози на очах, коли говорять про викрадених українських дітей, коли українці, які були в полоні, вперше очі в очі дивляться міжнародним чиновникам, представникам країн, партнерів України, і розповідають про свій досвід в полоні. Про голод, про знущання, про побиття. І кажуть, що дійсно міжнародний тиск може допомогти тим українцям, які і досі зараз перебувають в полоні. З останніх новин, які з'явилися зараз, це заява української делегації, що Україна разом з країнами-партнерами ось тією Монреальською конференцією завершує проведення тематичних конференцій щодо окремих пунктів президентської формули миру. Ми пам'ятаємо, що гуманітарний аспект – це четвертий пункт формули миру Зеленського. Ну і зараз повідомляє українська делегація, що на основі цих напрацювань, тобто всі ті конференції, всі ті окремі пункти, які обговорювалися із країнами, які взялися їх просувати, допомагати, будуть наформовані пропозиції щодо другого саміту миру. І вони стануть основою для розгляду і затвердження мирного плану для України, для його учасників. Ну і ось тут цитують інформаційні агентства, ми ще не встигли поговорити із главою президентської адміністрації. Він каже, що на початку листопада ми завершуємо формулу миру, і тоді Україна буде готова прислухатися до інших ініціатив, почути, що говорить Китай, що говорить Бразилія, що говорить Південна Африка, для того, щоб всі ці пропозиції інтегрувати в нашу. Ну і таким чином тут в Канаді відбувається головне, це дискусія щодо гуманітарної складової формули миру, щодо допомоги дітям, яких вивезли. Буквально в ті хвилини обговорюють великий план моніторингу, тому що Росія, про це повідомляє українська делегація, міняє дітям імена, міняє дітям прізвище, міняє дітям навіть дату народження, щоб їх потім неможливо було знайти. Тобто великий цей процес контролю започатковується тут у Монреалі. Ну а паралельно розмови про мир, про формулу миру, ну і про цей шлях до миру, який Україна має пройти разом із міжнародними партнерами. Колеги, Київ. Дякую тобі, колего. І нагадаю, що за подіями у Монреалі стежить наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко.